Ім'я нового тренера збірної України з футболу оприлюднять у середині липня, заявив президент Федерації футболу України Андрій Павелко на сьогоднішній конференції у будинку футболу. За словами Павелка, нового наставника збірної буде обирати спеціально створена робоча група, яку очолить екс-тренер синьо-жовтих Семен Альтман. Члени групи надаватимуть інформацію про майбутнього тренера і команди, які будуть готуватися до чемпіонату світу 2018 року. Хто замінить Михайла Фоменка, який напередодні пішов у відставку, президент ФФУ не каже. Найімовірнішою кандидатурою на посаду тренера ЗМІ називають помічника Фоменка Андрія Шевченка. Поставили на задачу не обмежувати в цьому плані ніякого рішення. Но с другой стороны, я уверен, что как раз и открытая дискуссия по этому поводу должна быть максимально для эффективного принятия решения членами исполкома.